4 грудня 2017 року у Львові відбулася обласна першість із боча серед спортсменів із порушенням опорно-рухового апарату. У змаганнях приймали участь близько 20 учасників. Були парні і командні заліки. Ця гра розвиває координацію та уважність. Від Золочівського району була представлена команда Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів із 5 чоловік. У загальнокомандному заліку наші спортсмени зайняли 3 місце в області. Перемогли 1 місце Борисяк Марта, місто Золочів, 3 місце Олександрович Люба, село Сасів, і 3 місце Хахула Вікторія, місто Глиняни. У нелегкій боротьбі трішки не дотягнули до медалей Рущак Соломія, село Зозулі, та Куневич Вікторія, місто Глиняни. Але вони гідно змагалися. Рущак Соломія, Борисяк Марта та Олександрович Люба стали кандидатами у збірну Львівщини з боча. Бажаємо нашим юним спортсменам віри у себе та багато нових перемог.